районної державної адміністрації Попова Олексія Федоровича. Доброго дня, шановні земляки. Вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. Мами, папи, бабушки, дідушки, діти, відпочивайте, набирайте сил до нового навчального року. Для мене цей навчальний рік в моїй родині особливо пройшов, адже моя жінка закінчила, скажімо так, перший навчальний рік, і я тепер як в якості педагога, я на сьогодні розумію, наскільки це важко бути педагогом, учити наших дітей. Тому вам, дорогі вчителі, велика вдячність за те, що ви вкладаєте сили і всю свою душу, і майстерність наших дітей. Так склалося, що я останні 5 років на останньому дзвонику, на святі останнього дзвоника, постійно перебуваю в своїй гімназії, яку я також закінчував. І пам'ятаю перший раз, коли мені дали слово, мені важко було вибрати слова для своєї промови, адже короткий термін роботи на своїй посаді, в тій команді, в якій я зараз працюю. І протягом цих 5 років, завдяки тій нашій команді, на чолі з якої знаходиться президент України Петро Порошенко, губернатор Харківської області Юлія Олександровна Світлична, керівництво району Ігор Миколаївич Гурін, на сьогодні голова селищної ради Леонід Васильович Канівець, працюється настільки легко і злагоджено, що я можу часами розповідати, які у нас досягнення, які плани на будущее. І тому у нас должно все получиться, і в нашій країні буде завжди мир, злагода, порядок, стабільна економіка. Всім випускникам бажаю успіхів, правильно зробити свій вибір і вернутися працювати на ту землю, де ви виросли, де ви народилися і де ви виросли. Миру, добра вам і злагоди всім. Дякуємо нашим гостям. Я хочу зараз, щоб наших учнів Золочівської гімназії, переможців обласного рівня, нагородили наші гості. Нагороджується Літвінюк Дмитро, учень 11 класу, переможець 3-го етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки, грошовою премією в розмірі 1500 гривень та дипломом Департаменту освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації, відділу освіти, молоді та спорту за перемогу в районних олімпіадах з економіки, фізики, інформаційних технологій. Нагороджується Малеєва Валерія, учениця 9 класу, переможниця 3-го етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки, грошовою винагородою розмірі 1500 гривень та дипломами Департаменту освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації. Нагороджується Набалдян Ріпсіме, учениця 10 класу, переможниця 3-го етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки, грошовою винагородою в розмірі 1500 гривень та дипломами Харківської обласної державної адміністрації. Нагороджується Бугай Максим, учень 11 класу, переможець олімпіади з української мови та літератури грошовою винагородою в розмірі 1000 гривень. Нагороджується Саргісян Мушев, учень 10 класу, переможець 1-го етапу, 2-го етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН України, секція технологія, грошовою винагородою в розмірі 1000 гривень. Нагороджується Світлична Анна, учениця 8 класу, переможниця 3-го етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки, грошовою винагородою в розмірі 1000 гривень. Нагороджується Федор
Сидорова Дар'я, учениця 10 класу, переможниця 3-го етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови, грошовою винагородою в розмірі 1000 гривень та дипломами Департаменту освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації. І далі скаже Віктор Миколаївич. Можете албанською так говорити? Мир діта. Феліміндерічум. Дісяштунгерім. Она была в Албании, для меня очень приятно. И мы с замом губернатора, с Анатолием Бабичем, который отвечает за образование, мы договорились. Я ему сказал, якщо з делегації Харківщини цього чувака нікого не буде, то нікого туди не пустять. Я албанців попрошу, щоб не пустили. Да, дійсно, албанську мову я вивчав, і мені дуже приємно, що у нас в Очівському районі ще албанка є, яка була в Албанії і подивилась ту країну, яку я дуже люблю, яку я навчав мову, мені дуже приємно, вона була в тих містах, там, де і мені приходилося бути. Я дуже вражений тим і, безумовно, дуже здорово, що ти там побувала. Ну, Інститут міжнародних отношений тебе чекає. Будь ласка, дякую. Віктор Миколаївич, так скромно, а я ж можу сказати, що це було 14 дітей із Харківської області. І наша Федорова Даша була в кількості цих учнів, яка відпочивала в Албанії. Зовсім недавно тільки прилетіла. Я дякую нашим гостям. Прошу місце в залі. А далі запрошую до слова депутатів Золочівської селищної ради Марію Михайлівну Борок, Барбіна Сергія Сергійовича. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки і всі присутні. Яскравою сторінкою в житті кожної людини залишаються шкільні роки. І ці спогади, в тому числі і останній дзвінок, ми проносимо через все життя. Це і вам щас кажеться, випускникам, учням, що важко в школі і таке інше. Але пройде час, і ріднішої тут у Золочеві будівлі, крім дому свого, не буде. Школа буде для вас це всім і на все життя. Сьогодні я хочу привітати всіх учнів із останнім дзвоником. Дітям, випускникам, я хочу побажати, щоб їхня життєва дорога була щасливою. І завжди пам'ятати такі слова. Будете ви щасливі, будете ви успішні, будемо і ми, ваші батьки, дідусі, бабусі, будемо і ми щасливі вами. Так що, якщо ви колись хтось надумає звернути не в ту сторону, пам'ятайте, що наші очі, наші душі слідкують за вами. Дорогі учні і класів 1-10, я хочу сказати, в свій час для нас канікули були. Це я от ще час згадую, ми не могли своїх дітей позвати додому, щоб вони поїли. Вони цілі дні були на свіжому повітрі. Вони грались у різні ігри, вони ганяли футбол, вони допомагали батькам болоти город. Вони йшли працювати в період канікул, щоб заробити якусь копійку. А зараз батьки, ну, жалуються, кажуть, ми не можемо наоборот, вигнати їх із хати. Так що я вам бажаю, щоб ви оці 3 місяці використали для того, щоб своє здоров'я поправити, щоб надихати свіжим повітрям, щоб ви прийшли до нового навчального року здоровими, енергійними і бадьорими. Я бажаю, хочу сказати, велике вдячність велику вчителям висловити за їхнє терпіння, за їхню силу, яку вони приклали для виховання і навчання наших дітей, наших внуків. Батькам побажаю теж великого терпіння, здоров'я, і щоб всі батьки мали роботу, щоб ви могли довести до 11 класу, до закінчення вищого навчального закладу своїх дітей.
своїх дітей. Хай буде мир на нашій землі, це саме основне, щоб наші діти ці ніколи не бачили ні воїн, щоб чисте небо, голубе, як сьогодні, було завжди над вашими головами. Хай вам щастить на життєвій дорозі усім. Доброго травневого ранку, моя рідна школа. Дозвольте привітати вас зі святом останнього дзвоника. Останній дзвоник – таке ж веселе свято, як і сумне. Адже з одними учнями школа прощається тільки на літо, а з іншими – на все життя. Дорогі випускники, дозвольте побажати вам з успіхом скласти зовнішнє незалежне оцінювання, вступити до омріяного вузу, щастя, миру, достатку і всього самого найкращого. Пам'ятайте, що педагогічний колектив завжди буде поруч з вами. Гімназія завжди славиться своїми перемогами у Малій академії наук, обласних олімпіадах, спортивних змаганнях. І зовсім нещодавно гімназія посіла перше місце у обласному конкурсі «Козацький гард». І сьогодні ми з Марією Михайлівною хочемо вручити солодкі подарунки цій команді. Запрошуємо капітана команди. Перше місце з 36 команд області. Звичайно, в школі даруємо те, що завжди потрібно для документообігу. Валентина Миколаївна, вам подарунок. Дякуємо. Дякуємо нашим гостям і запрошую до слова директора ТОВ «Золочівське» Селюрика Анатолія Васильовича. Любі наші діти, шановні вчителі, батьки і гості цього свята, дозвольте мені від себе особисто, а також від нашого генерального директора компанії «Агротрейд» Кожем'яка Всеволода Сергійовича передати найщиріші вітання, а також поздоровити святом останнього дзвоника. Цей дзвоник сьогодні пролунав для кожного із вас по-різному. Для дітей, які будуть продовжувати навчання, це як та велика перерва, за час якої ви повинні набратися здоров'я, здобути нових вражень, збагатитися духовно і фізично, і 1 вересня наступного року продовжити своє навчання до вершини країни знань. А для вас, дорогенькі наші випускники, сьогодні дійсно відповідальна. Це дійсно останній дзвоник, тому що, мабуть, уже він для вас в цій гімназії не буде лунати за виключенням тільки вашого випускного. Перед вами стоїть відповідальне завдання вибрати свій подальший шлях в житті. То я хотів би побажати, щоб він був з вами вибраний раз і назавжди. А якщо це у когось трапиться, що він не зовсім вдало вибере свою професію, шлях для навчання ніколи не закінчується. Тому ставте перед собою завдання і йдіть до наміченої цілі. Ніколи не звертайте свого життєвого шляху. Тому що під вас, вже як говорив Віктор Миколаївич, дуже багато залежить в майбутньому нашого району, нашої області, а також і держави. Я хотів би сьогодні подякувати педагогічному колективу, який сьогодні має такі чудові досягнення на рівні України, не тільки Золочівщини. Ви в Золочіві давно вже не перевершені. За ваш професіоналізм, за ваші чуйні серця, за те, що ви робите для наших дітей. Дозвольте всім побажати міцного здоров'я, мирного неба і щасливого життя. Свято вас! У мене сьогодні є ще одна приємна місія. Нашим підприємством започаткована така премія, стипендія, так би сказати, від Кожем'яка Всеволода Сергійовича всім дітям, які добре навчаються. Видається нагорода і грошова премія. Тому дозвольте мені виконати цю почесну місію. Завадська Катерина Сергіївна, учениця 7-го Б-класу Золочівської гімназії номер 1.
учасник Марина Вікторівна, учениця 11 класу. Дякую, Петро Володимирович. Де ж випускник? Іванчук Софія Богданівна. Дякуємо Анатолію Васильовичу і запрошуємо до слова директора будинку дитячої та юнацької творчості Артеменко Вікторію Володимирівну.